2012. 9 березня 2012 року у Миколаєві сталося резонансне вбивство Оксани Макар. Євген Краснощок, Максим Присяжнюк і Артем Погосян вчинили акт сексуального насильства над 18-річною дівчиною. А згодом один з нападників спробував задушити Оксану. У спробах приховати злочин та позбутися тіла нападники віднесли дівчину на будівельний майданчик, де кинули у яму зі сміттям і підпалили. Оксана вижила та була знайдена наступного дня випадковим перехожим і доставлена у лікарню з опіками 55% поверхнів тіла. Попри зусилля лікарів, Оксана, яка частково перебувала у свідомості, померла за 3 тижні у Донецькому опіковому центрі від зупинки серця. Підозрювані були заарештовані ввечері 10 березня, але наступного дня двох з них відпустили. 12 березня справа отримала розголос у соцмережах та ЗМІ. 13 березня почалися протести проти беззаконня та на підтримку Оксани Макар. Тільки у Миколаєві мітинги відвідали від 2 до 10 тисяч людей. Згодом протести набули національного характеру і відбулися у Києві, Одесі, Львові, Харкові та Сумах. 27 листопада колегія суддів Центрального районного суду Миколаєва винесла вирок 3 обвинуваченим – довічне ув'язнення, 15 і 14 років позбавлення волі. У березні Миколаївський морський порт перевантажив найбільшу кількість вантажів – 1 мільйон 127 тисяч тонн. У рамках міжнародної програми гарантування безпеки морпорт відвідали офіцери берегової охорони Сполучених Штатів Америки. 24 серпня у Миколаєві відбувся перший парад вишиванок за участі міських громадських організацій. Метою заходу була популяризація української культури та об'єднання людей. Учасники у вишиванках пройшли вулицею Радянською, нині Соборна, до Каштанового скверу, укорінивши цю традицію серед містян. На 30-х Олімпійських іграх у Лондоні фехтувальниця Ольга Харлан стала бронзовою призеркою. У чвертьфіналі Харлан перемогла італійку Ірене Веккі з рахунком 15-9, а в півфіналі поступилася росіянці Софії Великій. На 14-х Паралімпійських іграх 2012 року в Лондоні троє спортсменів Миколаївщини здобули медалі. Плавець Геннадій Бойко – золоту, а тенісистка Юлія Клименко і легкоатлетка Світлана Куделя – бронзові. У листопаді в Первомайську відбулися протести проти фальсифікації результатів виборів до Верховної Ради по мажоритарному 132-му округу. Після підрахунку 100% голосів на сайті Центральної виборчої комісії Аркадій Корнацький випереджав кандидата від влади Віталія Трав'янка. Але частину голосів, відданих за інших кандидатів, перекинули на користь Трав'янка, щоб організувати перемогу потрібному кандидату. В результаті масових протестів і судових засідань в окрузі були оголошені перевибори.